У Сумах не припиняються масові псевдозамінування. Цього разу жертвою став Ковпаківський районний суд. До поліції зателефонувала жінка, яка повідомила, що у приміщенні, мовляв, закладена вибухівка. Роботу суду призупинили, людей евакуювали, а на виклик прибули фахівці вибухотехнічної служби, кінологи та поліція. В результаті перевірки приміщення факт замінування не підтвердився, суд відновив свою роботу.